Футбольний клуб «Олександрія» подарував уболівальникам упевнену перемогу до свята. 7 квітня на стадіоні «Ніка» жовто-чорні зустрілися із кам'янською «Сталлю». Уболівальників у цей теплий весняний день на трибунах стадіону зібралося небагато, але найвідданіші фанати рідної команди активно підганяли футболістів вперед. Хоча особливо підбадьорювати жовто-чорних і не знадобилося. Гравці вийшли на поле, налаштовані на перемогу, і показали гарний футбол. Після невеликої розвідки команди почали шукати шляхи до воріт суперників. Першими били сталевари. Однак пощастило більше олександрійцям. На 14-й хвилині зустрічі Євген Протасов забив у ворота сталеварів видовищний гол поміж ніг голкіпера. Все той же Євген Протасов міг за кілька хвилин забити ще, але м'яч пройшов повз ворота. Забивши необхідний гол, олександрійці не полишили атак, і гості не змогли втримати емоцій у власному штрафному майданчику. Сталевари порушили правила, і арбітер зустрічі на 36-й хвилині призначив пенальті на ворота «Сталі». 11-метровий упевнено виконав Василь Грицюк. По перерві олександрійці продовжили активно шукати щастя біля воріт «Сталі». Жовто-чорні володіли ігровою перевагою і створили чимало гольових моментів. Забивати могли Василь Грицюк, Артем Полярус, Віталій Пономар і Тимур Стецьков. Однак їхні спроби не мали успіху. Велика заслуга у цьому була голкіпера «Сталі». У підсумку жовто-чорним не вдалося збільшити рахунок до розгромного, але і сталевари не награли навіть на гол престижу. Поєдинок завершився із рахунком 2-0 на користь Олександрії. Тож не дивно, що емоції тренерів на прес-конференції різнилися кардинально. Ми підходили в першій минуті дуже добре, виглядала команда, але коли ми отримали гол, порозстроїлися деякі гравці, не вийшло це виходи з складної ситуації в нашу гра, отримали другий гол, все це закінчила гра, тому що Олександрія команда хороша, опитні гравці, вони вміють контролювати гру і утримувати перемоги. Безумовно, хлопці дуже, дуже прагнули цієї перемоги, тому що, самі розумієте, грати нічийний результат, 4 матчі поспіль – це важко психологічно. І видно було з початку матчу, що хлопці нервували, особливо перші 10 хвилин. Але потім повністю взяли гру під свій контроль і зіграли так, як було сказано на установці, як ми ретельно готувалися до цього поєдинку. Тобто виконували високий пресинг на половині поля суперника і створили чимало гольових моментів для того, щоб ще збільшити рахунок в другому таймі. Але реалізація, знов-таки, хотілося б більшого, але добре, що так все закінчилося, що ми перемогли впевнено. Я вважаю, що ми переграли суперника. Наступний поєдинок олександрійцям грати на виїзді. 15 квітня жовто-чорні зустрінуться із донецьким «Олімпіком». Початок матчу о 14-й годині.